у Львівському національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької готується прем'єра легендарного твору видатного сучасного українського композитора Євгена Станковича «Коли цвіте папороть». Генеральний директор та художній керівник театру Василь Вовкун, засновник проєкту «Український прорив», є режисером-постановником цієї феєрії. Я запропонував програму під назвою «Український прорив», що означає вихід українських авторів, композиторів на сцену Львівської національної опери. І першим проєктом це стала феєрія Євгена Станковича «Коли цвіте папороть» в рік його 75-ліття і 40-річчя написання цієї опери, яка була написана в 1977-му. І зараз вона через 40 років вперше відбудеться на сцені як повноцінний твір. Звичайно, за 40 років він кардинально змінився в тому, що Євген Федорович переписав його для симфонічного оркестру, академічного хору. І що відрадно, що в першому проєкті брала участь Ніна Матвієнко, і вона теж таким мостиком з'єднає першу здачу Палаці Україна, яка далі була заборонена як мистецький твір, вона з'єднає з сьогоднішньою постановкою «Коли цвіте папороть» на сцені Львівської національної опери. Тривають репетиції театральної феєрії. Прем'єрні покази 15, 16, 17 грудня. Ми присвячуємо прем'єру також нашому славетному сценографу, народному художнику України, лауреату Шевченківської премії імені Тараса Шевченка Євгену Лисику. Чому? Тому що Євген Лисик був поруч з Євгеном Федоровичем Станковичем, коли постановка відбувалася в Палаці Україна в 1979 році. Станкович часто згадує Лисика як такого ідеолога мистецького, де ця опера пересотворювалася в фантастичних декораціях Лисика. Це були 4 пори року, це були 3 стовпи, які чомусь нагадували партійним ідеологам тризуб, на яких були гнізда лелечі. І ті декорації, треба сказати, всі загинули, тому що вони зберігалися в хорі вірьовки, потім були посипані якимось дивним порошком, і вони просто розсипалися в порошок. І тому через 40 років ми саме цю прем'єру присвячуємо великому художнику, сценографу, який, власне, творив цю виставу у Києві, а сьогодні в пам'ять його вона відбудеться у нас в театрі. У першій виставі почуємо унікальний голос видатної української співачки Ніни Матвієнко, в якій вона виступатиме разом з львівськими артистами. Тут задіяні всі сили Львівської національної опери, це є і симфонічний оркестр, це і хор, і солісти, але також є і запрошені, це маестро, народний артист України Володимир Сіренко за пультом буде, Артем Шошин з Києва з балету «Раду по клітару» робить першу частину балету, Сергій Наєнко другу частину балету. Далі в нас є Ганна Іпатєва, художник по костюмах, відома київська художниця. Тобто це все український проєкт, бо тут зібрані сили, як я вже сказав, і Ніна Матвінко в прем'єрі візьме участь. Це ми називаємо це таким всеукраїнським проєктом, мистецьким проєктом. Театр повертає хорошу сценічну традицію прапрем'єр попередніх показів перед офіційною прем'єрою для своїх шанувальників. Саме 14 грудня і відбудеться попередній прем'єрний показ
теж за участі унікальної за звучанням співачки Ніни Матвієнко. Вас захопить прекрасний світ мистецтва. Солісти опери, хор, балет, симфонічний оркестр Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької подарують вам неймовірні враження від високого мистецтва. Нас запрошують до Львівської опери послухати винятковий твір Євгена Станковича, який є перлиною української класики і водночас глибоким автентичним корінням – фольк-оперу «Коли цвіте папороть».